Він пройшов всю війну, як кажуть, від А до Я. Виключення тільки відпочинок у лапках у шпиталях. Як і для багатьох юнаків, Велика Вітчизняна війна перекреслила та перекроїла всі життєві плани Івана Патука. Пройшовши навчання в Харківському піхотному училищі, він одразу потрапив на фронт. Втім, завдяки тому, що заняття в училищі проходили, як кажуть, в умовах, наближених до реальних бойових дій, невеликий досвід справжньої військової служби офіцер все ж таки набув. До того ж, він вже командир стрілецького взводу. У підпорядкуванні майже такі ж, як він, зелені бійці. Згадуючи свій перший бій, Іван Іванович не приховує, що тоді він більше за все хотів, по-перше, залишитися в живих, а по-друге, заволодіти німецьким автоматом. Адже на озброєнні у молодого розвідника був тільки револьвер. Погрузили в ешелони. Куди нас везли, ми ніхто не знав абсолютно. Но розгрузились в районі Вінниці. Ну і там маршем кілометрів 70-80 пройшли і зайняли оборонительну позицію. Правда, траншея була підготовлена населення, ну, наспіха наготовилась, несовершенна, так лиш би укритися чуть-чуть. Вот. І тільки з вечора зайняли, а на утро вже почали німці нас безпокоїти. Ну, это первоначально разведка, и это передовой разведывательный отряд был. Ну, тут же мы ее уничтожили практически. И я сожалел, что нечем было вести бой. У меня только револьвер был, больше ничего, и гранат больше, чем нужно. Вот. Поэтому у меня первая мечта была остаться в живых, а второе – приобрести немецкий автомат, чтобы можно было с чем. Автоматов-то даже на вооружении у нас вообще не было. Вот, чтобы было с чем воевать. А то стрелки стреляют, кого немцев убивают, а я с револьвером сижу рядом. Ну вот, когда убило солдатика, так тогда я уже переключился на винтовку. Вот, ну вот за автомат так я не забыл. Вот. Ну и когда отбили атаку немцев, в первую очередь я дал команду собрать автоматы и вспомогательные будут для того, чтобы вести бой немцев немецким оружием. Но это не политический призыв был, а жизненный. Поэтому многие ребята так вот набирали, забрали то, что было, и патроны, и гранаты. Ну, что можно было, особенно автоматы берегли ой-как. У свої 19 Іван Патук вже командир батальйону. Від його рішення залежать сотні людських життів. Тож водночас відчуваєш і почуття гордості, що ти такий молодий, а вже командир. А з іншого боку, це велика відповідальність, розповідає Іван Іванович та розкриває секрет успішного командира. По-перше, треба завоювати авторитет. По-друге, бути прикладом для своїх підлеглих. Та, звісно, проявляти турботу за своїх бійців, впевнений фронтовик. І так всю війну. Атака, короткий відпочинок і знову в бій. За сотні днів Іван Патук звик до постійного напруження, то щоденні бої стали буденним сьогоденням. Його двічі було поранено, втім трошки одужавши, Іван Патук знову потрапив на фронт. На війні не було часу відпочивати, каже Іван Іванович. Попали в окруження. Вийшли з окруження, тільки вже зближатися к своим войскам. Вот. Попал я под артиллерийский обстрел. Это контузило. И тут я не знаю, сколько меня везли, сколько это. В Днепропетровск это госпиталь определили. Ну, там подлечили и направили в город Сталина, это Донецк. Уже на должность командира роты. И укомплектование по приказу Сталина только шахтерами. Оборонительные бои вели за удержание города Сталина. Вот. Бои очень тяжелые были. Ну, в конечном счете, потеснили немцы нас за реку Миус. И в районе Штергресса мы заняли оборону. Ну и там держали до июня месяца, пока не немцы сосредоточили большое количество войск в районе Харкова, Лозовая. Вот. И прорвали оборону наших войск, там 18-я армия.
І наша дивізія була під угрозою в відношенні того, що попаде в окруження, і немного відійшли. Ну і потім вели бої до Северного Кавказу. Да, опять, значить, був ранен, ну, в польовому госпіталі підлечили і направили мене в 32-ю гвардійську дивізію стрілкову. Восени 43-го року складалися сприятливі умови для вигнання німецько-фашистських окупантів з території Кримського півострова. Фашистські війська в Криму були блоковані з суші. Ставка Верховного Головнокомандування прийняла рішення завдати удару по кримським угрупованням з півночі і сходу. Форсування Керченського проливу. Трудність заключалася в тому, що плав средств таких радикальних, допустим, бронекатер, або хороші скоростні катера, а прийшлося форсувати Керченський пролив. Чуть не на рыбацких лодках. Но у нас, как разведчиков, был военный катер. Вот. Там, у меня было человек 200-250 вот так, это первым эшелоном. И в районе Осавина высадились мы. Это ноябрь месяц был. Причем нас одели в фуфайки, ватные брюки. И представляете, что такое холодную воду, вот, намокло. Даже вот это вот трудно было на берег выйти, а плюхнули вот так вот под шею. Вот, вот это было и страх, и горе, если так говорить. Потому что температура и воды была 3 градуса, и плюс к тому еще дожди пошли сплошные. Вот. Тут действительно не знаешь. И ни грамма питьевой воды, то, что у тебя две фляги, и все. Вот. Ну и продовольствие то же самое. Авиация не могла сбрасывать ни боеприпасы, ни продовольствия, потому что бураны и ветры такие, которые не способствовали, и дожди проливные. Штурм неприступної Сапун-гори ветеран називає найважчою битвою. Івана Потука було призначено командиром розвідувального батальйону у складі 32-ї гвардійської стрілецької дивізії. Радянські воїни знали тільки єдину команду – вперед. Втрати тільки 32-ї гвардійської стрілецької дивізії становили більше 2300 чоловік. Стільки ж було поранено, але шлях до Севастополя був відкритий. Ну, вы сами знаете, что собой представляет сама гора, это крутые скаты, местами грунт не держался, а прям осыпался. Вот, поэтому штурмовать это непосредственно, я уже не буду говорить за это, две эти безымянные высотки, они же такие были укрепленные, только не бетонные, а обычно деревянно-земляные укрытия. Но во всяком случае, для того, чтобы овладеть вот этими безымянными высотками, мы потратили, значит, 9 часов начали, то есть, ну правильно, 9 часов, полтора часа артиллерийская подготовка нашла и по безымянным высотам, и по Сапун-горе. Вот. И только 12 часов, вот, овладели вот этими безымянными высотками. Вот так из хода уже дня уже на Сапун-горе уже практически полностью дивизия была сосредоточена. То есть условия штурма Сапун были исключительно тяжелые. Несмотря на то, что дивизия наступала всего-навсего 700 метров по фронту. 3 эшелона. Это один за другим солдаты были и офицеры для того, чтобы не ослабить штурм наступления, не смотрели ни на какие потери, вперед, еще раз вперед. Вот. Ну а разведчикам, как и Бог велел, чтобы рвались вперед. День перемоги Іван Іванович зустрів у столиці Східної Прусії Кенінсберзі, зараз Калінінграді. Тож, коли з радіоприймача пролунало, що все, війна закінчилась, та
Таке почалося, з посмішкою згадує Іван Іванович. От там в Кенігсбергі 4 часа ночі об'явили тривогу. От. І теж по радіо об'явили о том, що війна закінчилась. Ну, а тут всі повискакували з оружием і давай палити. Салют, салют, салют. Море, снаряди полетели, а ми з автоматами, разведчики тільки ж з автоматом були. І салютували, ракети, скільки було там. Ну, все те, що могло бути, тільки гранати не бросали. За мужність і героїзм, проявлені у роки війни, Іван Паток був нагороджений орденом Червоного прапору, двома орденами Великої Вітчизняної, двома Червоної зірки, медаллю за бойові заслуги. Післявоєнне життя Івана Івановича склалося вдало. Він продовжив служити у лавах Збройних сил. На початку 70-х звільнився за станом здоров'я. Зі своєю дружиною Марією Микитівною разом вони прожили 50 років. Вже 10 років, як її не стало. Але Іван Іванович не залишився на самоті. Він годинами може розповідати про успіхи своїх онуків та правнуків, які майже кожного дня приходять до свого діда. А улюблений свійський вихованець Пудель ніколи не дає сумувати. Після звільнення з лав Збройних сил Іван Іванович займався громадською діяльністю. Тричі був депутатом міської ради, працював у виконкомі та міській адміністрації. Незважаючи на свій поважний вік, Іван Іванович і досі займає активну життєву позицію. Постійно бере участь у заходах, спрямованих на воєнно-патріотичне виховання юнаків та дівчат, щоб власним прикладом довести, що захист батьківщини – це важлива справа та обов'язок кожного громадянина. Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с единою на висках. Это со слезами на глазах. День победы.